Вшанували пам'ять, сумчани виконували пісні, читали поезію та декламували свої вірші, написані у стилі Володимира Висоцького. Захід приурочили до 38-ї роковини з дня смерті актора та поета. Він написав близько 700 пісень та віршів. Ми вирішили вийти за звичайний формат, як ми проводимо зазвичай. Тобто, коли пишеться сценарій, і чітко по сценарію кожен виконавець виконує пісню або читає вірші. Тому ми вирішили запросити до сцени людей, прихильників творчості Висоцького. І вже у нас декілька людей, які з числа глядачів прийшли на наш захід, будуть читати вірші, які стилізовані під Висоцького. Колдовським каким-то светом. Это снова бабье лето. Бабье лето, это снова, ах, это снова бабье лето. Бабье лето. Серед гостей цього заходу і Сергій Борщ. Він переклав близько 10 творів Володимира Висоцького українською. Зустрівся там з людьми, які перекладають Висоцького польською мовою. І потім ще подивився в інтернеті, там дуже багато перекладів Висоцького різними мовами всього світу. І тому я вирішив спробувати перекласти Володимира Семеновича рідною мовою, щоб, так би мовити, не пасти задніх.